Так, дрон піднімається на 106 метрів. Директор підприємства «Муніципальна дружина» Роман Цимбалюк пояснює, з цієї висоти апарат відслідковує, де спалюють суху городину та листя. Сьогодні інспектори патрулюють мікрорайон Лезневе. Режим розширення відео, тобто його, що дає можливість чітко видно як саме правопорушення, так і встановити особу, тобто лице правопорушника. Так воно долучається, але не до суду, а до адміністративної комісії, так як підвідомчий справ згідно 152 статті прав благоустрою території міста. Роман Цимбалюк пояснює, дрон купили за гроші з міського бюджету у червні. Витратили на це 48 тисяч гривень. Підприємство першим в Україні придбало саме цю модель. Керує нею інспектор Микола Ткачук. От є 4 пропілера, камера, яка знімає. Ну, батарея отут. По периметру в нього теж камери стоять, такі, щоб він бачив, куди він летить взагалі, там провода, якісь будівлі, щоб він їх змогою міг облетіти. Як зазначив Роман Цимбалюк, дрон має 6 сенсорів, оминає перепони. Він має 6 датчиків, так, і він оминає всі ці перепони, лінії електропередач, будівлі. Тобто птахи, навіть гілля на деревах. Листя нема впало, у мене є бур'яни. У мене є як воно, яма компостна, я туди все скидаю і там так воно перегниває і на тому все. Я подобаю, як Міндобре його використовую. От і все. А листя такого. Десь там є під деревами, але я не знаю, я його. Не палимо. Я не бачу, що палили на вулиці. Всього дрон має 6 камер. Микола Ткачук розповідає, апарат патрулює територію радіусом 4 кілометри, батареї вистачає на 30 хвилин. Запускають дрон з рівної поверхні за допомогою пульта керування. Тут є 2 важелі, сюди під'єднаний телефон. Територію, над якою літає апарат, на екрані бачить інспектор. Кнопку включати, виключати, робити скріни, переключати на відео. Зближення камери, поворот камери. З першої спроби дрон фіксує, де палять багаття. Працівники муніципальної дружини їдуть на це місце. Побачили дим, зайшли до господарів, склали адмінпротокол і пояснили, що треба робити з такими відходами. Галина Коркішко проживає в мікрорайоні Лезневе. Каже, суху городину та листя не спалює, а компостує. Робить це протягом 3 років. Перегній використовує як добриво для городу. Показує бочки з компостом. Раз, два, три, там ціла ванна. От, навіть показати вам можу. Бо це я беру звідси, дивіться, це беру під грядки. От бачите, загляньте туди, що в мене там, бачите? Отаке воно, це все перегнивше, перепрівше. Оце там повна ще бочка, то вже звільнилося. За словами Романа Цимбалюка, дрон у них на підприємстві один. Патрулюють з його допомогою Хмельницький. Якщо буде завдання, каже Роман Цимбалюк, відстежуватимуть паліїв сухої городини й у громаді. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.